Запоріжець Віктор Комісаренко впродовж 20 років працював на приватному підприємстві «Запоріжжяхбуд». Обіймав посаду інженера-енергетика. Чоловік запевняє, йому заборгували близько 70 тисяч гривень. З листопада 2020 року на підприємстві не виплачували зарплатню і до сих пір не може отримати зароблені кошти. Що сказали? Чому? База. Зараз в мінусі, не хватає. База зараз у мінусі. Не вистачає фінансів. Коли буде виведено в нуль баланс, будемо виплачувати і оплачувати зарплату. З листопада 2020 по листопад 2021 я не отримав заробітну платню. Віктор Комісаренко каже, через заборгованість роботу на підприємстві не покинув. До пенсії залишилось рік і 10 місяців. Та несподівано у листопаді 2021 року дізнався, що його звільнили того ж року у серпні за власним бажанням. Уволили 31.08.21. Звільнили 31.08.21. Дізнався про це числа 19-20 листопада. Вони мені пояснили, що в нас підприємство в мінусі і нічим платити. Заяву за власним бажанням я не писав. Я втрачаю трудовий стаж, по-перше, який вже, напевно, втрачений, я так розумію, з листопада 20-го. Влаштуватися на роботу в такому віці більш ніж складно. По факту того, що трапилося, чоловік звернувся до головного управління Держпраці у Запорізькій області та планує захищати свої права у суді, розповів журналістам Суспільного адвокат Віталій Харьков. Ми підняли довідки з Пенсійного фонду України і виявилося, що підприємство, починаючи з 20-го року, листопада місяця, не виплачувало ЄСВ. До ПФУ не перераховували. У нас вона позовна заява про поновлення на роботі. Тобто ми просимо визнати наказ незаконним, зобов'язати скасувати наказ, поновити людину на роботі, потім стягнути нараховану, але не виплачену заробітну плату. Та заробітну плату за час, середньомісячний заробіток за час вимушеного прогулу. Тобто з того моменту, як він дізнався, що він звільнений, перестав працювати і до моменту винесення судом рішення про поновлення на роботі. За словами заступниці начальника відділу головного управління Держпраці в Запорізькій області Ганни Бабаєвої, на підприємстві здійснили перевірку та знайшли ряд порушень трудового законодавства. Зокрема, «Запоріжжяхбуд» не виконало повний розрахунок з Віктором Комісаренком у день його звільнення. В ході інспекційного відвідування було встановлено, що заяви працівника щодо звільнення не було, вона була відсутня. Тобто роботодавець порушив вимоги статті 100, вимоги статті 38 Кодексу законів про працю щодо звільнення працівника. Звільнив його без його заяви. В ході інспекційного відвідування було встановлено порушення строків виплати заробітної плати, а саме статті 115 Кодексу законів про працю та статті 24 Закону України про оплату труда і видано опять-таки припис, який буде в подальшому головним управлінням контролюватися і знов проводитися перевірки щодо цього питання. У разі невиконання умов припису на підприємство будуть накладені штрафні санкції, додає Ганна Бабаєва. Журналісти Суспільного намагалися зв'язатися з керівництвом «Запоріжжяхбуду». На телефонні дзвінки ніхто не відповідав. На робочому місці директора наша знімальна група також не застала. Інформаційний запит передали одному із орендарів бази та відправили на електронну пошту. Чекаємо на відповідь. Дар'я Пасічник, Геннадій Корчененко, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.